12 жовтня фельдшером села Андруга дитина оглядалася на дому. Дитина теж була здоровою, ніяких відхилень від норми не було. Дитині просто було мамі було надано рекомендації по догляду за дитиною. Були взяті пояснюючі записки у фельдшера, у лікаря сімейного, щоб можна було всі дані десь звести докупи і прийняти якесь відповідне рішення. 14 числа, як свідчать записи в електронній системі, дитина була оглянута ургентним педіатром дитячого відділення Кременецької лікарні. Виставлений діагноз гострий назофарингіт і назначено амбулаторне лікування. Дитина була відпущена додому, ну, але при цьому жодної інформації ми не отримали про те, що дитина раннього віку знаходиться на амбулаторному лікуванні. 15 числа, це на наступний день, поступає виклик мами фельдшеру, що вона себе погано почуває і просить фельдшера оглянути. Це було в 16 годині. У неї там температура трошки була 37,2 і тиск був понижений 100 на 70. Так що головокружіння, таке загальна нездужість була в неї. Дитина спала собі в ліжечку, мама ніяких скарг не під'являла на рахунок дитини.